душа, трішки почитаю. Дякую тобі, Господи. А наступного дня той народ, що на тім бозі моря стояв, побачив там іншого човна, крім одного того, що до нього війшли, були учні його, і його не було, іншого човна. І що до човна не входив Ісус зі своїми учнями, але відпливли самі учні. Відпливли. А тим часом з Тіверіади припливли човни інші близько до місця того, де вони їли хліб, як Господь учинив у подяку і розмножив там на багато тисяч народу кілька хлібів і пару риб. Отож, як побачили люди, що Ісуса та учнів там нема, що вони посідали самі, прибули до Капернауму і шукали Ісуса. І на тім боці моря або озера знайшли його, велике озеро таке було, і сказали йому, коли ти прибув сюди, учителю? Відповів їм Ісус і сказав, не коли він прибув туди, а сказав їм по суті. Бог ніколи не говорить просто так, він говорить по суті завжди. Ми часто задаємо питання Богові. А я чую відповідь щось зовсім інше. Коли ти прибув сюди, Господи, а він відповідає їм, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чудо, а що їли. Я нагодував вас, тому ви мене шукаєте. Я не сказав, я тут півдина стою, прийшов сюди. Він то не сказав. Він сказав, чому вони його шукають? Те, що їм треба було почути, і Бог. А ви собі запам'ятаєте це, бо ви це побачите у житті багато раз, щоб сатана вас не звів і гордість не війшла до вашого серця, коли Бог вам буде відповідати не те, що ви запиталися. Ви задаєте питання часом на богослужіння, а у відповідь чуєте зовсім інше. Питаєте, якого кольору? Він каже, 14. Ви питаєте другого людину, якого кольору? А вона каже, 2 кілограма. І ви не розумієте, що відбувається. Але... Якщо ви питаєтеся у Бога, якщо ви хочете, щоб Бог дав відповідь вам через людину, то Бог буде вам говорити через людину. Бо якщо ви спитаєте людини, то вона вам скаже зелений. Це проста людська відповідь. Ну якщо раптом вона каже 14 замість зелений, тут щось не чисто, щось не так. І коли 10 чоловік мені кажуть різні відповіді, з 14, 2 кілограми, 3 кілометри замість кольору, може Бог до мене щось говорить. Так буває часто в церкві, ви приходите і у вас є проблеми, у вас є питання, ви пастору задаєте запитання, а він вам розказує, позавчора каже, якого кольору, позавчора. І... Бог намагається нам сказати саму суть. Коли ти прийшов сюди, Господи, по правді кажу вам, я вам кажу, я буду говорити правду. Не те, що ви питаєтесь, у нас багато є всяких різних запитань, які б ми хотіли отримати відповідь. Направду, кожного з нас є питань, каталог цілий, такий фоліант можна написати з тих питань, що ми назбирали за життя. І всі вони цікаві, прикольні, хотілося б дізнатися, а як воно так, як він там рибу розмножує, як щось. Але Бог говорить нам правду, яка нас звільнює, а не відповіді на безліч всіх тих дуже, безперечно, цікавих і захоплюючих запитань. Но нам не того треба, тому що любов дає не те, що людина хоче, а те, що людина потребує. Заведіть дитинку в супермаркет дитячий і подивіться, поспостерігайте за ним. Підіть там серед дітей, постійте. Та їх роздирає бажаннями від стелажа до стелажа. Ну їм того всього не треба. Їм треба, щоб мама їх любила. Взагалі то добре, якщо б мама не водила її в таке місце, де дитинку роздирає на куски. Тому любов дає людині те, що вона потребує, а не те, що вона хоче. І ми всі це бачили, ми це знаємо стосовно нас самих. У нас багато всяких захцянок, але ми собі не дозволяємо багато всяких речей. Бо якщо зараз я куплю цю шаурму в кінці місяця, я не зможу заплатити за квартиру. І ми себе за шию відтягуємо звідти. І Бог дав нам безумовну любов, божественну, досконалу любов до себе самих. Це дивовижна штука. Це презентація. Нам не треба вчитися любити себе. Ми вміємо, не навчаючись. Це дар по благодаті. Через то Бог каже, інших треба любити так, як ви себе любите. І люди ніколи не задумуються. Ніколи не задумуються. Як же ж так ми себе любимо? Звідки воно взялося? Я ніколи не ходив на семінари по тому, як любити себе. Навпаки, всі семінари, на які я ходив, зробили зі мною щось дивне. Я починав робити з собою якісь експерименти, які потім я покинув. І Бог нам говорить ті речі, які нам потрібно почути. І якщо ви Бог вам дасть, або вже дав, або дає людей, через яких він буде до вас говорити, буде водити.
вас місця протягом всіх років вашого життя. Життя ще довге. Ви не завжди будете тут. Я це вже не знаю, який раз кажу. Ви не завжди будете. Ви зараз є тут. Через 5 років ви можете бути, не знаю, в Африці, в Америці, в іншому місті, в Україні, ще де-небудь. І Бог буде вас водити з місця на місце, тому що він ходить, він не сидить на місці, він рухається, Бог. Я сьогодні тут, 5 років тому я був зовсім в іншому місці, 10 років був зовсім в іншому місці. І Бог нас водить по життю, як водив Авраама по обіцяній землі. Але куди би він вас не завів, Бог завжди буде до вас говорити, буде говорити ті речі, які ви потребуєте чути. Він завжди вам дасть людину, через яку він буде говорити. Або зробить вас ту людиною, тою людиною, через яку буде говорити. Або одне і друге. І швидше всього, бо Бог прийшов закласти на землю свою церкву. Він після спасіння, він вставляє нас як клітину в свій організм, або як член в свій організм. Те місце, де він для нас приготував до закладень світу. Ми, здається, минулий раз про це згадували. До закладень світу Бог знав, що народиться Сережа, прийме спасіння в 2000 такому-то році. І Бог для нього приготував місце там. Він перше буде там, а потім Бог його туди переставить, і він буде там. І там є для нього готові всі конектори, всі підключення. Він візьме той палець і приростить на ту руку, і там всі нервові закінчення будуть працювати, всі судини, лімфопостачання, вени і все повністю, що там є. Ви медики, ви вчили то. Бо церква – це є тіло Христове. Не машина Христова, не будинок Христове, тіло Христове. Тіло. Він не просто каже «тіло», бо йому так захотілося сказати. Ні, тому що наші тіла – це ілюстрація того, як функціонує церква. Що таке церква? Дивлячись на свій палець, я можу зрозуміти, що таке Сережа. От Сережа. Прирощений, живий, не синій, тілесного кольору. Має ж такий захист зверху. Направду, це не просто так. Ми члени тіла Христова. І Бог нас в тому тілі переміщає в різні місця, але завжди буде кровопостачання, завжди буде їжа, і ви завжди будете до чогось підключені, прирощені до якогось органу. У мене немає ні одного органу, який би я лишив сьогодні вдома. Всі органи мої, будьте певні, зі мною тут просто зараз. І з вами так само. Ми цілком. Бог рухає ціле тіло Христове. І тому завжди у вас буде людина, яка буде вас годувати, через яку Бог буде вам говорити. І це називається підзвітність тілі Христова. Завжди хтось є наді мною, завжди хтось є піді мною. Ми також ще названі храмами, бо тіло воно є храмом. Кожна клітинка має сусідню клітинку зліва і справа, і спереді, і ззаді, і зверху, і знизу. Да, як цеглинки. Тому в тілі Христовому хтось є над вами, через якого Бог до вас спускає якісь речі, поради, питання, підпорядкування, підкорення. Є голова, є Христос, який нам говорить, куди рука має простягнутися, щоб взяти цю кружку, тому що треба випити всьому тілу кави. Голова це вирішила, а рука послухалась. Рука не лежить вдома, рука тут з тілом Христовим повністю зразу. І коли вона тут, якщо палець можна відрізати і положити вдома, і що з ним буде? Посиніє, позеленіє, почне смердіти, як немало християн у своєму житті. Синіють, зеленіють і починають воняти. Тому що вони від'єднані від тіла, лежать десь вдома, коли тіло з головою займається Божими ділами. О, і завжди є хтось над нами, хтось під нами, але що я хочу сказати? Все ваше життя Бог буде до вас говорити. Все ваше життя Бог буде вас постачати. Той палець не думає, що йому їсти, що йому вдягнутися. Він взагалі про це не думає. Йому треба тільки одне. Коли йому скажуть простягнутися і зачепити кружку, він її зачепить. Він слухається голови. Все решту робить для нього все інше тіло. І у вас завжди так буде. І Бог буде завжди вам по суті давати забезпечення, деяке він приготував. Коли ви будете задавати питання, з якого кольору він буде казати, я тобі правду ліпше скажу замість твого питання, я тобі скажу те, що тобі треба, поїж, дитино. По правді кажу вам, мене не тому шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Бог буде вас годувати ціле ваше життя. Ну, мене годує, я не ліпший за вас, я гірший за вас, тому я тут сижу, а ви там.
я вам служу, бо ви ліпші за мене. І Бог буде вам служити, бо служив мені вже, служить 20 з чимось років. І про вас попіклується. У вас все буде гаразд. Ваше життя з кожним днем все буде краще і краще і краще. І перспективи, які Бог перед вами відкриє, вони не то, що заворожувати будуть. Ви будете в шоці просто постійно. Є таке англійське слово «о», пишеться «аме». Воно означає бути в остовпінні і в зачудуванні. У нас нема того в Біблії, в одному з псалмів перших, там пише, в нас пише «роздумайте», а в короля Якова приклали оригінальне слово «краще». Будьте в зачудуванні від Бога і не грішіть. Єдиний спосіб, щоб не грішити, це бути в зачудуванні від Бога. І коли я в шоці від Бога, тоді, звісно, грішити просто ніколи, бо я в шоці взагалі. Я зайнятий. Я в шоці від того, що Бог робить сьогодні, в моєму дні, в моєму житті. Те, що він каже, що він ще зробить, чи я просто в шоці. Це не може бути, але може, тому що це Бог. Читаємо далі. Може, ми дійдемо до того місця. Пильнуйте на цьому вірш. Дивіться в своїй Біблії. Це дуже корисно дивитися в Боже Слово і перевіряти, чи дійсно так є. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть нам Син Людський, бо запечатав його Бог Отець, бо в іншому місці пише, відмітив його Бог Отець, взагалі-то призначив на це. Пильнуйте про поживу, яку дасть нам Син Людський. Пильнуйте, це означає, не будьте безтурботними, займіться цим питанням. Їжею, яку дає нам Ісус Христос, яка не пропадає, як тут пише, гине. Розумієте, про що мова? Вони вчора з'їли хліб, і сьогодні він що? Загинув. Скільки нам? За 4 години? За 48. І? В кого як систему травлення побудована? З'їв і, ну це можна назвати загинув, бо що воно? Навіть на гній не годиться вже людське. Воно непридатне вже. Його, правда, там десь в Європі зараз очищають, але тим не менше. Загинуло! Загинуло! І ми його злили. І Бог каже, це хороші штуки, вони потрібні для тіла фізично. А ви займайтеся не цим, бо цим займаються язичники. Вони працюють на оцю штуку. Зранку до вечора працюють на оцю штуку. Так, ми всі це чули, так? Вони займаються, де жити, що їсти, пити, і як ще повеселитись, розважитись, бо як же ж треба, ну, весь цей запах, щоб прийшов якось. А ви, як він каже, що каже нам Бог? Це Бог нам каже, і не тільки, а наш Спаситель, не тільки той Бог, що там в небесах сидить, Отець, а той, хто прийшов до нас, його Син, його серце, його душа. Саме дороге, що є в Бога, Бог нам прислав. І він нам каже дуже важливі речі. Пильнуйте! Пильнуйте! Пильнувати це, знаєте, коли ви їдете в метро, не кладіть в задню кишеню гаманець. Пильнуйте, бо витягнуть. Пильнуйте. Кладіть кудись поглибше. І там, де ви будете відчувати. Або вже як в задній кишені, я часом кладу в задню кишеню. Я коли заходжу в метро, в мене ззаді тут такий екран зроблений, з моєї уваги. Я пильную, що відбувається з моєю правою ягодицею. В мене там сенсори всі напоготові. Я стою, думаю, слухаю, але там автоматика включилась. Якщо тільки хтось торкається, я зразу же хто там. Боковим зором я всіх бачу. Я пильную задню кишеню, не ягодицю, кишеню, ягодицю не відірвуть. А от з кишені гаманець дістати можуть, а там Божі гроші. Крім того, він вже промолена та кишеня, щоб Бог її беріг. Вона промолена. Я казав, Боже, бережи мої гроші. І все, що є моє, і Бог їх береже, я знаю. Ну тим не менше, всі сенсори стоять і пильнують. Тобто я весь час свідомий якоюсь частиною свого розуму, що відбувається в цьому місці, в якому місці. Пильнуйте про поживу, що зостається, а не гине, зостається на вічне життя. Марта і Марія. Пам'ятаєте? Ті, хто пам'ятає. Хто не пам'ятає, в писанні є таке місце в Луки про Марту і Марію. Одна жіночка готувала олів'є, різала ковбаску, бо Ісус прийшов додому, а друга сіла біля Ісуса, тому що Ісус щось говорив. Він говорив, що уявіть собі, Бог прийшов до вас в гості на каву, як він сказав до Закхея, треба мені сьогодні в тебе повечеряти чи пообідати.
І от він до Льоші приходить в його хостел і сідає, і... А Льоша побіг за кипяточком і в магазин, бо цукор закінчився. Ісус сидить і говорить з його колегами, які там цей, а потім попив чайку і пішов. І Льоша прийняв Ісуса, звісно. Але його колеги прийняли від Ісуса. І він сказав, то, більше того, Мартуся образилась, каже, Ісусе, а тобі що, плівать, що я тут бігаю, а Марія тут сидить? Може ти штовхнеш її, щоб вона помогла? Треба ж допомагати один одному, ти казав, там, в Біблії написано. І він сказав, Мартусю, ти багато чим піклуєшся, є це класна штука, но Марія вибрала ту частку, що від неї що? Не відніметься, не відніметься, не загине туди, не загине. А ти працюєш на те, що загине, і піде туди, на, де воно там, на відстойниках, відстоюється у нас за місто. За Харківським. Смолять ли вже початку? Пильнуйте! Не про божину, що гине! То ви і так не забудете. От поїсти мені казали, не забудете. Ну, довше одного дня ніхто не забуває. Тому що неможливо це забути, бо тіло зроблено так, що воно регулярно нас нагадує. Давай! Що таке? Або ну, звуки різні видає і так далі. О, хтось голодний сьогодні. В кого це так? Тому не пильнуйте про поживу, що є, але про поживу, що зостається на вічне життя. Що це за поживу? Мені теж дуже цікаво, я дуже цікаво. Давайте перегорнемо, бо ми не встигнемо дійти до того місця. Івана 6,63. То дух, що оживлює. То дух, що оживлює. Бог створив Адама з пороху земного. Всі чули цю історію? Він створив Адама, зліпив його з земного пороху або з глини там в деяких варіантах. І Адам лежав. Він лежав. Не трупом, правда, не скажу, що трупом, бо смерті не було в ньому. Ну і життя ще в ньому не було. Заготовка. Так. Заготовка, так. Да, болванка, Адам лежав. І потім, це буття другий розділ, Бог вдихнув у нього дух життя. Дихання життя. Повітря життя. Це невидиме, що ми не бачимо. І раптом він ожив і почав ходити. Чоловік жінкою сплять день за днем, ніч, то є, ніч за ніч, ніч за ніч. Сплять, сплять, і що то нема цих дітей. Нема! Чому? Бо Бог не вдихає дихання життя і не дає зачаття. Бо не час, не місце, або картині, або ще щось, або третє, або десяте. Но відбувається зачаття, коли Бог вдихнув дихання життя в той зародок, і він почав жити. Бог дав йому життя, щоб воно жило. Бог вдихнув в нього дихання життя. Тому що тіло не допомагає нічого, вони пробували. Пробували, ніч за ніч, пробують, рік, два, три. Не допомагає тілу нічого. Їм, звісно, приємно, але не допомагає для того, щоб народилися дитини. Люди думають, що вони можуть народжувати дітей, коли вони хочуть. Це дуже цікаво. Це дуже інтересно. Попробуйте заявіть колись Богу, що ви можете робити щось. Тоді, коли ви хочете. І ви побачите, як Бог навчає. Це дуже гарно. Він вірний, щоб довести нашу глупоту, зверхність і гордість, і зрозумілість, і наші припущення нам виявити. Ми часом можемо наступити на власну шнурівку і гепнутись носом в порохи просто. А часом можемо бачити, як пташка, і наче в сповільненій зйомці махає крильми. Я не знаю, у вас було таке? Бог робить такі речі, він демонструє нам наш спектр можливостей і нашу повну нездатність. Ми взагалі тут дуже круті істоти. Ми люди, дуже круті істоти. У нас величезне майбутнє у тих, хто залишиться з Богом, хто вибирає Бога на землі. Ми будемо жити завжди. Я не знаю, чи ви то свідомі, але з того моменту, як ви прийняли Христа, якщо ви його прийняли, з того моменту, коли ви повірили в Христа, ви вже ніколи не помрете.
Ви ніколи не перестанете бути, ви будете завжди. Подумайте собі про це якось вдома. Ви ніколи не перестанете бути. Ви будете через 20 років, через 50 років, через 100 років, і через 1000 років ви будете. Через 10 тисяч років ви будете. І будете говорити, і будете пам'ятати це все. Ви будете. Це вічне життя. Воно не закінчується. Ми будемо тут на землі, потім будемо з Богом на цьому весіллі, потім вернемося, тут буде тисячолітнє царство, потім буде цей, як воно називається, Армагеддон. Армагеддон, так? Да? Армагеддон, так. Да. Армагеддон, потім буде суд Білого трону, потім буде нове небо і нова земля, і все почнеться заново, вже по-новому, по-іншому. Тобто нічого не сказано, що там буде, але сказано одне, що ми вчинені Божими спадкоємцями, щоб з ним царювати завжди. Ми не просто тут час тратимо. Нема нічого важливішого за тими дверями сьогодні. Взагалі нічого немає. Взагалі нічого немає. В тому світі взагалі немає нічого. Нічого не було важливішого в вашому житті, ніж коли ви сіли і слухали Боже Слово від Бога. Може через людину, може через писання, може через проповідь в навушниках, може коли ви задавали йому питання. Ну найчастіше Бог говорить через людей, от що цікаво. Чому? Тому що ми унікальні істоти, ми люди, ми призначені, щоб бути посудинами, вмістилищами Бога. Це як ця кружка призначена, щоб в неї наливати каву і з неї пити. Ми призначені, щоб Бог в нас жив, в наших тілах, в наших душах. Думаєте, в ангелів душ немає. Бог не може вселитися в ангела. Він може вселитися тільки в людину. Бо ангел, він і сам дух. І Бог є дух. І він своїм духом нас наповнює. І крізь нас починає жити, ходити, діяти, говорити. І тому Бог дуже часто в церкві, зокрема в церкві, через людей навчає людей про самого себе. Він наповнює людину духом і говорить цим духом. І ми чуємо два рази. Знаєте це? Ми багато знаємо. Ми багато чули. Івана 6,63. То дух, що оживлює, тіло не помагає нічого. І друга частина вірша, що там пише? Слова, що їх. Дух і життя. Слова, що їх, я говорив вам, Ісус каже, то дух і життя. Це дуже важливо. Ці слова от у нас в писанні записані, це ті слова, що Господь нам говорив. Він говорив і інші нам слова, коли ми з ним спілкуємося, він говорить нам і інші слова. Но ці слова є якби рамою довкола всього. Він ніколи не виходить за межі, бо він тут сказав все, що хотів сказати людям. У писанні написано все Боже Слово повністю. І це дивовижна штука, ви з часом це пізнаєте. Але він говорить до нас іншими словами, він може перефразовувати те, що він сказав, ці думки можна виразити по-іншому, і він говорить до нас. Він говорить до нас, кожен народжений згори чує голос Божий. Де написано? Іван 3. Івана 3 розділ, розмова з Никодимом. Кожен народжений згори чує Божий голос, а не знає, звідки він приходить, куди він йде. Давайте, ну глянемо це місце, бо там дух наданий. Так? Треба народитися згори. Що вродилося Івана 3 розділ? Це за пару сторінок раніше. П'ятий вірш. Так. По правді кажу я тобі. П'ятий вірш. Є? Коли хто народиться з води і духа, пневма, це невидима ця штука, якої часто бракує, якої ми шукаємо. Той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, як Адам. Тіло народжує тіло, вони вночі працюють. І народжується тіло, якщо Бог дає туди духа. Що ж вродилося від духа, є дух. Потім Бог нас народжує другий раз, вдихаючи свій дух всередину в наші душі. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. І дивіться, що далі пише. Восьмий вірш. Вітер віє, де хоче. Так вас пише? Дух дихає, де хоче. Так, да, в тебе це? Так само. А в мене тут вітер віє, де хоче.
Знаєте, що так пише? Бо слово пневма означає повітря. Його перекладати можна так, а можна так. В багатьох перекладах так пише, як тут. Вітер віє де хоче, або дух дихає де хоче. Взагалі дивно то звучить, дух дихає. Як то пневма дихає. А направду він перебуває, він невидимий, він як повітря, він скрізь. І він де хоче, там він є. І далі пише, його голос ти чуєш і не знаєш, звідки він взявся, куди він пішов, куди дівся. Ми не знаємо. Так буває з ким? З кожним. З кожним. Хто що? Хто від духа народжений. Хто від духа народжений. З кожним. В момент, коли ми увірували Ісуса Христа, Ефесян 1:12. Він запечатав нас своїм Святим Духом. В той самий момент ми народжені від Духа, Івана 1:12, дав нам владу, силу, там екзузія написано, бути Божими дітьми. Він дав нам цю силу всередину. І потім ви приймете силу, Ісус сказав до учнів, потім зодягнетеся силою з висоти, тобто про 50-ту, бо тоді ще не зійшов Святий Дух. А тепер, коли ми повіримо в Ісуса, в той самий момент на нас сходиться сила, і ми чуємо це життя всередину. Щось все помінялося. За кілька днів ми помічаємо, що ми все по-іншому сприймаємо, в іншому світлі. І потім часом мені легше дихати, більше життя мені, а часом менше. Це через те, що дух часом нас наповнює, а часом ми вдихнули і видихнули. Вдихнули і видихнули. І треба знову вдихнути, а його не мати. Так от, Івана 6:63. Слова, що їх говорив я вам, то дух і життя. Ті слова, які Бог нам говорить. Вони містять в собі дух. Дух не є де-небудь, там, не знаю, на Майдані Незалежності, в магазинчику справа там продається, в літрах, чи в якихось сигаретах, чи ще в чомусь. Ні. Він є в слові. Ми слухаємо слово і наповнюємося духом. Ми слухаємо проповідь і наповнюємося духом, і нам робиться легше. Гіпоксія проходить. Синюшні такі, синюшні плями на нас стають рожевими. Якщо я візьму це Сережу, цей палець перев'яжу, перемотаю і потримаю так секунд, там, не знаю, 60-120, він почне синіти. Чому? Кровопостачання немає. Кровопостачання немає, а кровопостачання нам наше. Щоб жити. Життя, там кисень, там, кисень. Кисень, повітря, пневма. Почне не так там обмін тої пневми відбуватися. Він взагалі то посиніє цей палець із завинозної крові. Тому що дух прореагує всередині, наситить нас життя і закінчилося, треба нового, а немає. І він синіє, гіпоксія, не вистачає дихання пальчику. Не перев'язуйте цей пальчик, відпустіть той шнурок, пустіть Сережу, щоб він дихав. Дайте йому свіжої крові. Він тут говорив, трошки я пропустив це місце. Пропустив це місце сьогодні. Ісус сказав, ви маєте їсти тіло моє і пити мою кров. І вони не поняли. Вони подумали, що він говорить про африканські місії, канібалізм. В смислі, да. Наскільки треба бути інтересним чоловіком, щоб слухати Ісуса, який говорить такі речі, які перевершують любу філософію на світі, любих науковців, говорить про все і говорить толково, а потім, коли він це сказав, подумати, він дурний, що він таке каже. Ну як можна було так подумати? А ми всі такі. Ми всі такі. Ми часто підозрюємо Бога в глупоті. Ну як це так просив, буде дано? Це щось алегорично, напевно, сказав, я не доганяю. А направду ми тим самим приємо Бога в обличчя. Ти не подумав, що сказав. Він дуже добре все подумав. Все є так, як написано в цій книзі. Слова, що Бог нам говорив, говорить, написав тут. Вони є духом і життям. Вони є духом. Вони є вашим життям. І якщо у вас їх немає сьогодні, цих слів, свіжих від Бога, немає життя у вас. І тому ці всі проблеми на цьому тижні були. Звідси вони. Тому що немає життя, і ви задихаєте. Скільки, скажіть мені, були учні з Ісусом? 3 роки. Гаразд. Скільки вони були протягом цих 3 років з Ісусом? 365 множить на 3. Кожен день? Десь учні були з Ісусом кожен день. Ні. Кожен день. З ранку до вечора. Не в неділю тільки.
Були люди, які приходили в неділю після роботи, де там Ісус буде проповідувати. Вони приходили, вони просили в нього, він виганяв демонів, зцілював, вони йшли по домах. Ну, учні були з ним кожен день. Через те перша церква, яка почалася з апостолів, була такою, як вона там описана. Через що? Через те, що вони перебували зі Словом кожен день. І кожну ніч вони і спали разом. Вони не відходили від Ісуса. Вони не переставали його слухати. Він навчав їх вранці, він навчав їх в обід, він навчав їх ввечері. Він не просто навчав, він жив з ними, він ходив з ними, їв. І вони дивилися на нього, вони з ним спілкувалися день і ніч. 3 роки. Ось чому була перша церква такою, як вона була. Ось чому тінь Павлова зцілювала, тому що вони наповнювались духом 3 роки без перестанку, а не раз в неділю. Раз в неділю, ще може на понеділок чуть-чуть хватить. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, ми синієм, як той палець, синієм, і християнство наше синюшне. Гіпоксичне. Нам треба бути з Богом кожен день, як в Його Слові. Його Слово – це дух і життя. І часом у нас гіперреакція від Божого Слова. Ми послухаємо 2 проповіді підряд, і в мене вже не влазить. Я вже не можу забагато того повітря, як там, де там, в горах, да? Піднімаєшся, і там, чи де там, забагато повітря. Коли вас лікар слухає, вас там пневмонія, чи ще щось підозрює, каже, дихай, тикає в спину вам фонендоскопом, дихай, дихай ще глибше, і ти дихаєш, дихаєш, і вже не хочеш дихати. Надихався, а він каже, дихай, мені треба хрипи почути. Забагато повітря, і ми не хочемо більше дихати, ми так кажемо. Ми так кажемо з Богом. 2 проповіді послухав, забагато. Ні, зранку до вечора, з вечора до ранку вони були зі Словом. Це не означає, що нам треба день і ніч слухати проповіді. Ні, не означає. Це означає, що нам з Богом треба бути день і ніч. І часом це може бути слухати проповіді, читати Біблію, говорити з кимось, але бути в дусі. І в слові я маю думати словом, говорити цим словом, я маю слухати для цього слова, наповнюватися цим словом. Інакше я буду наповнений чимось іншим, бо я кружка, в яку щоб налєш, то там буде. Налєш добре, буде добре, не налєш добре, налють зле. Учнівство, бути учням Ісуса, це для кожного віруючого. Це для кожної Божої дитини, інакше вона буде посиніла і лежати в себе вдома, як відрізаний пальчик. Це для кожного з нас. Це означає, кожен день бути з Богом, зранку до вечора, перед сном помолитись, щоб Бог навчав вас вночі, Він буде навчати вас у снах, і ви прокинетесь з духовними думками. І в шоці від об'явлень, Бог таке робить, в мене таке було, я прокидаюся від того, що Бог мене навчає вночі, у вісні. І Він так сказав, що Він буде. А правному Бог і уві сні подасть. Бог навчає мене на ложах, на ложі моєму навчають мене мої нутрощі. Дух Святий хоче бути з нами постійно. Це повітря. Ви коли спите, ви дихаєте? Ні? Дихаєте? Так дивно нас. Це тому, що сатана, він так вміє нас гіпнотизувати, вводити в транс. Правда, вводити в транс. Так що, коли ми просипаємося в життя, ми кажемо, забагато, можна я назад посплю? Так дивно, що нас навчили приходити до Бога тільки в неділю на годину. Це дивно. Нас навчили, дивно,